Доброго ранку, друзі. Продовжується наш ранковий ефір на телеканалі М-студіо. Як ми сьогодні обіцяли, анонсували, до нас завітає гість, вже він в нашій студії, Павло Мельник, юрист. Будемо сьогодні говорити на досить таку актуальну тему – це розмитнення автомобілів. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні ця тема найбільш злободенна і хочеться одразу розпочати із загального. Що ж взагалі це за законопроект, ким був ініційований, коли і що на це вплинуло? Ну, це особлива тема, яка стосується в першу чергу нашого Закарпаття, оскільки дуже багато автомобілів на іноземній реєстрації перебуває на території Закарпаття і загалом України. Прийнятий законопроект, який змінює правила користування такими автомобілями, це два законопроекти. Перший номер 8487 і номер 8488. Вони стосуються правила користування громадянами такими транспортними засобами. І оскільки суттєво змінюють такі правила користування, ми знаємо, що відбулися акції протесту, виступали про те, що такі закони слід відмінити. Перший закон стосується змін до Податкового кодексу. Таким законом внесено зміни в митні платежі, тобто ті вартості автомобіля, який слід заплатити в митних платежах і для його розмитнення. Суми є значно меншими, ніж були раніше, однак власники автомобілю, напевно, все одно вважають, що це має бути ще менша сума. Інший законопроект – це закон, точніше, на цей момент. Це щодо внесення змін до митного кодексу, який змінює порядок розмитнення автомобіля, правила тимчасового ввезення, транзиту автомобіля на територію України та відповідальність за порушення правил транзиту або інших. Що варто відзначити? Дуже багато інформації зараз є в соціальних мережах, які досить можуть інколи недостовірну інформацію розповсюджувати. Щодо митних платежів. Раніше ця формула була незрозумілою, і дуже часто люди не могли самі розрахувати її, оскільки законодавець завжди має передбачити так, щоб проста особа, громадянин міг сам порахувати ці формули. Є такі платежі за митними правилами. То якщо у вас є автомобіль на іноземній реєстрації, і ви бажаєте його розмитнити в Україні, маєте заплатити наступні податки. А саме, це акцизний податок, він є зафіксованою формулою, ми про нього зараз поговоримо. Потім є ввізне мито, є ПДВ. І це основні ці податки. ПДВ складає 20% вартості автомобіля заявленої, також є ввізне мито 10% і акциз. Акциз розраховується, значить, на автомобілі з бензиновим двигуном до 3500 складає 50 євро, фіксована сума. Автомобілі вище 3500 кубометрів складає 100 євро. На дизельні двигуни автомобілі до 3500 складають 75 євро, вище 3000 складають 150 євро. Якщо у вас є автомобіль, для того, щоб самостійно це розрахували, потрібна така формула. Це кількість повних років автомобілю, помножено на кубометри автомобіля. Тобто, якщо, наприклад, у вас є мотор 2000, тобто це ділите на 1000, то маєте 2,0 і множите ці цифри, значить маєте, ще раз, маєте 75, якщо автомобіль має 2000 кубометрів, потім маєте 2,0, якщо це мотор, і 75 на 2,0. Ну, загалом, ця формула є відомою. Так, і всі можуть скористатися, і, власне, там інколи виходять такі цифри, що хочеться плакати, знаю з власного досвіду, ну, але якщо говорити про терміни, з коли українцям протягом якого часу потрібно розмитнити автомобіль, щоб потім не потрапити під шалені штрафи? Цей закон прийнятий 8 листопада, 25 листопада він в законну силу вступив, загальні дії, загальне правило по акцизах і цих податках є сума 100%, однак дали можливість цю суму зменшити на 50% щодо акцизу протягом 90 днів. Три місяці. Так. До 22 лютого
кожен може розмитнити свій автомобіль за пільговою ставкою мінус 50%. Які взагалі от мають бути покрокові, скажіть, будь ласка, нам покроку дії людини, яка придбала автомобіль, як її розмитнювати, з чого почати і от до завершального етапу, якщо перше, можна? Перше, з чим треба розібратися, це з документами. Раніше використовувалися довіреності, зараз такий документ не передбачений Митним кодексом. Будь-яка довіреність або генеральна в тому числі не є підставою для розмитнення. В першу чергу треба мати документи наявні на руках. Саме договір купівлі-продажу, наприклад, це має бути посвідчений. Має бути документи на право на попереднього власника документи. Автомобіль повинен бути знятий з реєстрації. Також оформляється митна декларація. Відповідно, сплачуються митні платежі, про які ми тільки що говорили. І ці документи всі можуть бути як на митниці подані при завезенні автомобіля, так і на митниці в Україні, на будь-які, якщо автомобіль знаходиться на території України. Зрозуміло. От з початку дії цього закону пройшло не так багато часу, однак вже почали розмитнювати автомобілі українці, але здавалося б, їх мало бути більше вже розмитнених. Там до 70, так здається, цифра. Так, раніше 70. Доходить, з чим це пов'язано? Взагалі, що гальмує цей процес зараз на цьому етапі? Ну, інформація не може бути точною, оскільки багато хто говорить про те, що не може розмитнити. Ситуації можуть бути пов'язані з різними факторами. Деякі фактори – це неналежні документи, які подаються. Інші фактори – останні дні, які ми чуємо, це те, що митниця визначає вартість автомобіля. Не ту вартість, за яку ви нібито купили, тому що ми можете зловживати своїми процесуальними правами взагалі. І казати, вартість меншу, ніж автомобіль є, тому митниця визначає таку вартість, таке погодження цієї вартості йде через Київ. І тому зараз суттєво затягують з цими вартостями. От стосовно цієї вартості, скажіть, будь ласка, як взагалі це відбувається? Наскільки розумію, це один із основних моментів, щоб розмитнити машину, митниця повинна оцінити її, так? От питання в мене якраз від глядачів, звідки митниця бере цю цифру? Так. Має свою калькуляцію, вона рахує, на неї не можна вплинути, вона самостійно розраховує цю суму, і якщо вас ця сума не влаштовує, ви не маєте іншого варіанту. Які факти беруться до розгляду? Скільки ця машина, можливо, коштувала, коли її купували? Зазвичай враховуються вартості таких автомобілів за кордоном порівняльним методом в різних країнах. Тому вони визначають, яка ця вартість може бути цього автомобіля. На вартість впливає, звичайно, пошкодження. Багато хто, я знаю, що там купують автомобілі після ДТП, і тому вартість їхня на митниці суттєво є меншою, і тому митні платежі, які ми згадували, теж є суттєво меншими. Тому, в принципі, це один із способів. Ну, от ви вже сказали про те, що належна кількість документів у належному стані повинна бути. От цей момент, що машину оцінюють на митниці, теж може гальмувати. Які ще можуть виникнути проблеми під час розмитнення в українців? Загалом проблем більше не має бути. Якщо документи всі в порядку, є кошти на розмитнення, такі кошти внесені, квитанції додані при розмитненні, в принципі, за короткий час такий автомобіль розмитнять. Якщо автомобіль не зареєстрований на власника, не оформлений, на водія, перепрошую. Ну, автомобіль і не буде зареєстрований на власника, оскільки він повинен його купити. Однак факт купівлі підтверджується процесуальним документом, який може бути купівлі-продаж, наприклад. І вже при реєстрації в Україні постановлення на облік такий автомобіль вважатиметься правом власності цієї особи. Ще питання в нас. Договір саме, він має бути переведений на українську мову? Наскільки я знаю, раніше цього не вимагалося. Митниця має своїх перекладачів, вони це оцінюють. Але останнім часом, останній, я наскільки знаю, місяць, то намагаються просити у власників оці документи з перекладом, посвідчені нотаріально бажано.
Звичайно, лише проект нотаріально посвідчений підтверджує ті дані, які записані в цьому документі. А наскільки цей процес зараз взагалі досконалий? Наскільки всі, а не тільки з боку людей, людини, яка хоче розмитнити, а й з боку держави, яка повинна розмитнити цю машину, наскільки все досконало пропрацьовано, щоб взагалі без проблем вирішити? І на вашу думку, чи держава взагалі йде на зустріч власникам з цих транспортних засобів? Наскільки не ускладнює їм, зокрема, життя? Наскільки це доступно зробити, легко і так далі? Ну, першим позитивним я відмічу те, що є чітка формула, про яку ми казали, це податки. До речі, я забув попередньо сказати, що це ще пенсійний податок враховується теж. Це загалом буде акцизний податок, ПДВ, ввізне мито і пенсійний. Пенсійний складає від 3 до 5%, в залежності від вартості автомобіля. Mm-hmm. Тобто, якщо автомобіль коштує там, не помиляюсь, 230 тисяч гривень, то це 3% пенсійний. Якщо від 230 до 300, до 400 тисяч гривень, це 4%. Якщо вартість автомобіля вище 400 тисяч гривень, це 5% від вартості автомобіля. Ці суми є загальні, досить багато інформації є, в калькуляції є в інтернеті, кожен може знайти, в принципі, і цю інформацію звірити для розмитнення. Але все одно ця інформація не точна, оскільки на митниця буде самостійно вираховувати цю вартість, вам ця вартість буде запропонована, якщо ви з нею згідні, ви її оплачуєте, не згідні. Це ваше право. Вибачте. Ми з вами ще говорили поза ефіром про те, що оцей пільговий період дали для того, щоб розмитнити автомобіль за 50% знижкою. Які там можуть бути проблеми виникати, якщо, наприклад, водій тягне до останнього і вже в лютому власне буде намагатися розмитнити цю машину? Як ми говорили, у нас є 3 місяці на це пільгове розмитнення. Пільга – це суть тільки одного податку, це акцизного податку. Тобто кінцевий строк у нас є нібито 25-те, але 25-те це є в нас понеділок, оскільки закон набув чинності з 24 по 25-те, то припадає це на неділю, а неділя це у нас є неробочий день, тому останнім днем вважається 22 лютого. Однак потрібно враховувати водіям і власникам автомобілів те, що період розмитнення не триває один день, цей період є значно довший. І треба враховувати те, що є, можуть бути ті ж самі нюанси із визначенням митної вартості, з погодженням цих всіх речей. І цей період часу може затягуватися. Тому, якщо хтось вважає, що в нього є достатньо часу, і це можна зробити, наприклад, 20 лютого, то тоді можна не встигнути з цими платежами, буде нарахований без пільги акциз, і повну суму потрібно буде сплачувати. І таким чином, власне, конфузитися. Ну, і якщо все ж таки навіть не за ці 3 місяці, а за півроку людина не розмитнює автомобіль, там, я так розумію, підпадає вона під штрафи, чи є вже система оця от штрафна, чи вона вже розроблена? І наскільки великі штрафи? Перш ніж ми перейдемо до штрафів, варто сказати, що зовсім нові правила є ввезення таких автомобілів. Ага, давайте про це так, говоримо. Ми про це не говорили ще. Резиденти України, громадяни наші, не мають можливості ввести автомобіль за тими самими правилами, які діяли до 25 листопада. На цей момент при ввезенні автомобіля він повинен заплатити або іншими словами, гарантія, внести на рахунок органу доходів і зборів повну суму митних платежів. Угу. Це є гарантія, яка гарантує те, що особа протягом строку користування цим автомобілем на території України, це є 5 днів, якщо в межах однієї митниці, або 10 діб в межах транзиту в різних митницях, покине територію країни. Якщо ми, це сума гарантії, це є повна сума митних платежів. Тобто, якщо, наприклад, вартість автомобіля там складає 5 тисяч євро, наприклад, за кордоном, вартість розмитнення, якщо, наприклад, двигун 2.0, там 10 років автомобілі складає, там, наприклад, 2 тисячі євро, то ці 2 тисячі євро треба одразу заплатити на рахунок митниці, еквівалентів гривні. Ми ж знаємо, що це все не так просто, оскільки особа, коли буде виїжджати з території України, по практиці це як тут є проблема основна, яка не врегульована цими положеннями. Вона повинна покинути територію держави, повернутися на митницю, орган доходів і зборів, написати заяву про повернення цих коштів їй. І розділом митного кодексу передбачено, що така заява розглядається протягом 3 банківських днів.
Тобто цим положенням фактично позбавлено можливості будь-кого це робити, оскільки це є абсолютно невигідно. Якщо ми порахуємо, що особа повинна цю суму заплатити, сплатити банку за послуги, це є там 1 соток загалом, так? Тобто із 60 тисяч гривень, це є 600 гривень послуги банку. Потім заяву написати про повернення цих коштів, повернутися в державу. Написати заяву про повернення коштів, отримати ці кошти, заплатити знову такі банківські послуги. І знову при новому заїзді в Україну теж цю суму знову вносити. Це є ситуація, при якій я дуже сумніваюся, що хтось на це буде йти. Ну, але відповідно буде і порушувати правила, якщо не буде за цією схемою цієї так. Так, якщо цього не дотримуватися, наприклад, якщо автомобіль заїхав зараз на територію України, але він ще не виїхав за новими правилами, то є порушення, які є адміністративним правопорушенням, і є змінені ставки таких штрафів суттєво. Що теж є основною проблемою, про яку говорили активісти, які виступають проти цього законопроекту. Вони зараз не діють поки що, але 180 днів дали на вступ їх в законну силу. Тобто з нас із 25 травня почнуть діяти ці нові штрафи. На сьогоднішній момент в разі порушення терміні перебування на території України штраф складає 8,5 тисяч гривень. Після 25 травня такий штраф складатиме від 8,5 тисяч до 170 тисяч гривень. Це а розрахунок штрафу від чого залежить? Так, залежить від кількості днів прострочення. Ага. Якщо прострочення терміну перебування на території України складає більше 30 днів, то складає штраф 170 тисяч гривень. Давайте ще поки що продовжимо трошки про штрафи, якщо ми вже почали про це говорити. Так, запитання ще з'явилося у глядачів. Хто регулюватиме ці порушення законодавства, так би мовити? Хто буде за цим стежити? Як будуть визначати, що машина перебуває? Кому надані повноваження взагалі будуть? Так, повноваження надані в першу чергу митниці, органам доходів і зборів. Цим новим законом повноваження, право на одержання інформації і доступ до бази цієї отримає поліція. Тобто в разі вчинення того чи іншого правопорушення, порушення правил дорожнього руху, поліція зупинятиме автомобіль і в разі цієї іноземної реєстрації може перевірити, хто цей автомобіль завіз на територію України. Цим же ж новим законом так теж зазначено і внесена суттєва зміна про те, що не може передати право користування цим автомобілем. Це не тільки для особистого користування. Тобто навіть раніше це використовували, оскільки це положення не було чітко відрегульовано. Можна було іноземець завіз сюди на рік, наприклад. Так. Користувалися цим автомобілем багато хто інший. Але зараз є чітка стаття, яка передбачає передача права користування іншої особи, теж є адміністративною відповідальністю. За кермом може сидіти тільки власник, так? Тільки та особа, яка сюди завезла цей автомобіль. Це не обов'язково власник, оскільки якщо є гарантія, то це автомобіль може бути за кордоном, а особа, яка користується, може бути належним користувачем цього автомобіля, яка сплатила гарантію завезення, однак передати автомобіль іншій особі не може. Тільки в разі, якщо з ним в автомобілі знаходиться та особа, яка завезла цей автомобіль. Я зрозуміла. І ще стосовно цього, до прикладу, склалася така ситуація, патрульні там чи поліцейські виявили таку машину. Як взагалі далі відбувається процес? Як цей штраф будуть накладати? Складається протокол. Такий протокол надсилається до суду, суд приймає рішення. Ну, а якщо, наприклад, штраф не сплачується і знову повторно цю людину і чи подвоюється ловлять, цей штраф, при несплаті? Тут є по відповідальності, по новому закону, який ще не вступив в силу. І по старому зараз так само є. Якщо 8500 штраф не сплачений, то йде така постанова суду, йде на Державну митнавчу службу, дається строк на добровільне виконання цієї постанови. Якщо боржник її не виконує добровільно, сума зростає до 200%. Крім того, сплачується ще виконавчий збір, який складає 10% від суми. А в нас питання з'явилося, якщо автомобіль розмитнений, але поки не на українській реєстрації, чи можна його придбати? Придбати, продати? Автомобіль, якщо розмитнений, він вже вважається на українській реєстрації. Можливо, тільки на тимчасовій реєстрації, оскільки є період отримання тимчасової реєстрації і повної реєстрації. Тому, якщо автомобіль розмитнений, він вже може бути предметом купівлі-продажу
і переходу від однієї особи до іншої. Тож можна продавати. Так. Так, зміни в оцінці при розмитненні. Ви казали, що зараз якісь готуються. Зміни, особливо змін немає. В оцінці є проблема саме в оцінці, тому що є заявлена вартість, яку коли автомобіль потрапляє до України, в митній декларації кажуть, що заявлена вартість. Але митниця може відступити від цієї заявленої вартості і сказати, що вони розрахували вартість іншу. І відповідно до цієї вартості, яку вони розрахували, а не до тієї, яку ви заявляєте самі. В договорі може бути вказана 10% від тієї суми. Це ваше право, це свобода договору купівлі-продажу між сторонами. Однак митниця отримує податки від дійсної вартості автомобіля, а не від заявленої вартості. Ще мене цікавить в цьому такого питання ваша особиста думка. Зараз, напевно, немала кількість людей, котрі мають машину на іноземній реєстрації, намагатимуться її продати в межах України. Як взагалі, чи реально взагалі продати цю машину? І чи вигідно це? Так, і чи вигідно це робити? Тут питання неоднозначне, оскільки не можна те майно продати, яке не власником, якого ви не являєтеся, по-перше. Навіть якщо є власник, якщо ви відчужите це майно будь-яким договором, який це дозволяє за кордоном, то цієї особи переходить обов'язок і право цю автомобіль завести на територію України. Ті ж самі правила, про які ми говорили, про гарантію сплатити на рахунок органу доходів і зборів і належним чином цим автомобілем користуватися. Є дуже багато ризиків. Ви ж не знаєте, чи є на цьому автомобілі які-небудь штрафи, чи є порушення, можливо, ви купляєте автомобіль, який вже автоматично з порушенням строків перебування є на території України. І ви сьогодні його купили, а завтра вас зупинили і дали штраф там 170 тисяч гривень. Це варто перевіряти завчасно, не бути ошуканим в цих ситуаціях і добре дивитися на документи, які ви купуєте. А наскільки це вигідно робити? Ну, напевно, що в зв'язку з тим, що є автомобілів дуже багато, як ми знаємо, десь, напевно, в Україні декілька мільйонів автомобілів на реєстрації іноземній, і є обмежені строки або розмитнення, або вивезення цих автомобілів, то, напевно, вартість буде падати. Тому, і суттєво. Суттєво, так. Чи можна розмитнити автомобіль за дорученням, чи як це відбувається? Розмитнює сам власник. Доручення має з собою на увазі хіба митний брокер. Тобто є особа, яка займається саме цим розмитненням, він є митний брокер, надає ці послуги, і він за ці послуги отримує свої кошти теж. Якщо фірма, на якого то оформлений транспортний засіб, закриється або ж відмовиться від укладання договору купівлі-продажі, чи оформити на себе машину можливо в такому випадку? Неможливо. Тільки за договором про відступлення купівля-продаж або будь-яким іншим. Якщо власник автомобіля вам не продає його, то ви іншим документом це не підтвердите. Тобто має бути зняття з реєстрації автомобіля, має бути договір, який посвідчує перехід права власності від однієї особи до іншої. Незалежно це, чи це фірма, чи це особа приватна, це не має суттєвого значення. Що мене цікавить питання, то активно зараз обговорюють в соціальних мережах, як обійти процес розмитнення. Чи взагалі можна його обійти? Зокрема, стати на консульський облік. Розкажіть про це. Тема останні декілька днів, наскільки я знаю, власники почали використовувати такий спосіб, як консульський облік за кордоном, оскільки закон дозволяє тоді ввезення автомобіля на територію України без гарантії, без внесення цієї суми митних платежів. Однак це тимчасове явище, оскільки закон визначає тільки 60 діб перебування таким автомобілем на території України протягом календарного року. Це може бути зараз використано, оскільки до 1 січня є календарний рік, і ці 60 днів зараз використають. Але 1 січня і знову 60 діб, вони можуть перериватися. Виїхав, заїхав, ці дні будуть доплюсовуватися. Але знов-таки, ну нехай в березні закінчиться 60 днів ці. А з березня ж далі ж нема права заїзду. Крім того, консульський облік означає, що особа офіційно працевлаштована за кордоном, або має документи, які підтверджують її громадянство або відданість цій країні. Тому це певні нюанси. Що ще можете додати? Що варто знати глядачам, зокрема, бажаючим розмитнити свій автомобіль? Слід звернути увагу на те, що новелу, яка введена так само в зміни до Митного кодексу, є зупинення строків розгляду митним органам
оцього правопорушення. Загальний строк, який був раніше, він складав 6 місяців. Тобто, якщо вас зупинили, вас притягнули до відповідальності, склали відповідний протокол про порушення митних правил, накладений був штраф. Штраф приймає рішення суд. Однак цей момент від виявлення правопорушення і до накладення відповідальності міг бути не більше як 6 місяців. Тобто, якщо суд не розглянув це питання про відповідальність вашу за 6 місяців, цей строк перевищив 6 місяців, то така справа закривалася без визнання особи винною. Тобто це часто зловживали своїми процесуальними правами, призначали експертизи, викликали свідків. Ну, це спосіб використовували осіб. Строк 6 місяців перевищував, і суд не мав права приймати рішення по суті. Новим законом цим внесено зміни, і сказано, що питання таке на момент його розгляду судом, воно зупиняється, строк його. Тому ці 6 місяців не будуть застосовані. Ну і на сам кінець у мене питання. Знаєте, і справді закарпатці активно обговорюють цю тему у своїх якихось колах. І часто є така думка, що напевно у тих людей, котрі вже з надією в серці живуть і до останнього вірять, що цей закон ще можуть скасувати, його дію також. Чи взагалі це можливо і якось може розвіяти міфи? Ну, ви знаєте, що в нас в державі часто так буває, що приймають одні закони, потім змінюються інші. Якщо ми дивимося на весь довгий період часу цих змін щодо правила ввезення, то вони постійно не змінюються. Лише за 18 рік два рази змінювалося це положення щодо ввезення автомобілів. І в 17 році були зміни. Не виключено, що такі зміни будуть із часом. Тому які вони будуть? На чию користь прийняті, ніхто не знає цього. На цей момент є зрозумілі правила щодо ввезення. Якщо ви володієте такими грошовими коштами і є можливість це розмитнити, це варто робити. Очікувати на вчинення вами правопорушення адміністративного я не раджу. Або скільки... ж на якісь зміни в законі, бо незрозуміло, коли це взагалі відбудеться. Так, вони можуть бути, а можуть не бути такі зміни. Відповідальність, крім штрафу, найвища міра 170 тисяч передбачає також конфіскацію автомобіля. Тобто, якщо, наприклад, буде прийматися рішення про такий штраф, то може бути і конфіскація автомобіля. От у мене ще одне питання виникло. Чи можна повернутися і потім собі автомобіль, який конфіскований? Такий конфіскований автомобіль повинен бути реалізований через прилюдні торги. Ну, тобто мають його продати? З розмитненням, так. Можливо, ви його купите наступний раз, але це мала ймовірність такої ситуації. Да, цікава тема насправді. Схема і непроста, бо напевно для тих, хто користується автомобілем, не така вона вже й складна, однак і справді інколи ціни за розмитнення зашкалюють. Однак, тим не менше, ви радите розмитнити, поки що взагалі це можливо за пільговими нормами. Так. Ну і власне будемо з цим і завершувати. Ми дякуємо нашому гостю, що ви до нас сьогодні завітали. Нагадую, Павло Мельник, юрист, в нас був в гостях, і ми говорили сьогодні про розмитнення автомобілів, транспортних засобів. Для Закарпаття тема неабияк актуальна. Якщо пропустили от нашу цікаву достатньо корисну розмову, шукайте її на нашому YouTube-каналі телекомпанії М-Студія, також в соціальних сторінках Instagram та Facebook. Ну, будемо прощатися не тільки з нашим гостем, але і з вами. Так, я думаю, що цю тему ми ще неодноразово в наших випусках новин будемо висвітлювати. Вам же бажаємо класного, продуктивного дня. П'ятниця, не забувайте, завтра вихідні розпочинаються, тому все буде набагато легше і більш класно. Ми вас любимо, цілуємо, майтеся золотенько. Бувайте!